Чернівці долучаються до вирішення глобальних викликів, з якими зіштовхнулась Україна. Одним з яких є питання тимчасового житла для тисяч людей, які залишилися без дому. Наразі департамент урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради працює над підбором земельних ділянок, веде перемовини з виробниками, міжнародними партнерами та профільними фахівцями. Серед них, зокрема, команда одного із найвідоміших архітекторів України. Їх проєкт тимчасового житла «Рей Україн». Попередньо для першого центру громадського поселення, що зможе прийняти 1500 мешканців, розглядають локацію на вулиці Карбулицького. Наразі шукають спонсорів та гранти задля фінансування цього проєкту.